Привіт. Я хотів сказати, що намагався відскребти жуйку з твого місця. Клянусь. Я ніколи не був у школі. Ніколи не мав друзів. Це все нове для мене. До завтра. Ага, до завтра. О, чому я затинаюсь? Ей, а я, здається, знаю, у чому річ. Перший день, а у нас вже є голубки. Ти про що? Вона просто друг. Друг. Гарний вибір цілителю. Вони створені одне для одного.